Вперед, киска! Вперед, киска! Вперед, киска! Их надо поймать! Вперед, киска! Вперед, киска! Ну и что они о тебе все знают? Я пи. Вперед, киска! Бенджамін Кістка! Дякую, м'якунчику, вийшов бомбезний фінал. Привет земле на воздушном корабле. Наш мотор ревет. Вперед, киска! Только вперед. Киска! Heróico perdeu o assento, mas herói não. Perdeu o assento, mas... Não. Por quê? Porque a reforma eliminou o acento nos grupos EI e OI das palavras paroxítonas. Дякую, м'якунчику, вийшов бомбезний фінал.